Виходячи з дому, не забудьте шолом. На проспекті Поля у Дніпрі жінка дивом не загинула через скляний ізолятор високовольтної опори. Його уламки зненацька посипалися на голову перехожі та її собаці під час прогулянки. Перехожі прожогом кинулися надавати допомогу потерпілій. З травмами голови пенсіонерку передали медикам. Подробиці інциденту з'ясовували наші журналісти. Того вечора, 17 травня, згадує дніпрянка Антоніна Сторожук, нічого не віщувало біди. Як завжди, вийшли з чотирилапим улюбленцем на прогулянку проспектом Поля, аж тут, проходячи повз високовольтну опору, почула дивний звук. Якийсь тріск, як будто провода шумять. І потім посипалося стекло на голову. Я одразу так... кров почала біжати сильно. На щастя, каже, потерпіла, миттю зорієнтувалися перехожі та викликали швидку. З переляку навіть не зрозуміла, що сталося. І переживала не лише за себе, а за полкана. Песику теж прилетіло від скляного стабілізатора високовольтної опори. Він потім підбіжав до мене і такий весь хвостик піджав, весь сидить, дивиться, та я бачу, що в нього теж кров йде. Вона вже заживає. 68-річну жінку доправили до 16-ї лікарні. Медики не приховують. Антоніні Вікторівні пощастило, адже якби опинилася прямісінько під електроопорою, все б закінчилося куди гірше. Була оглянута невропатологом, зроблена серія рентгенограм і зроблена первинна хірургічна обробка рани з накладанням швів і відпущено на амбулаторне лікування. Ще з тиждень жінці доведеться ходити на перев'язки. Проте, хто відповідатиме за те, що дивом не покалічилася, у компанії ДТЕК пояснюють. Така ситуація могла статися через погану погоду, однак що саме стало причиною інциденту, мають з'ясувати за допомогою додаткової експертизи. Спрогнозувати руйнування ізолятора до його очевидних ознак з дефектами неможливо, то компанія не може нести відповідальність за наслідки його руйнування, власне, після негоди, яка була того дня. Але разом з тим, компанія ДТЕК Дніпровські електромережі висловлює щире співчуття постраждалі і обов'язково надасть необхідну підтримку у лікуванні. Сказали, що був профілактичний осмотр в марті, все було добре. Перезвонили, сказав, ну, точніше, все це, сказали, що так як, ну, навіть це не к ним відноситься, але вони готові допомогти нам в ліченні. Постраждала пенсіонерка говорить, гуляти знайомими місцями з полканом буде, однак з більшою обачністю. А собака, про всяк випадок, проходячи повз знайому опору, автоматично присідає. Енергетики ж рекомендують взагалі під час негоди перестрахуватися і краще залишитися вдома. Альона Вєтрова, Вячеслав Куліш, Володимир Туркулець та Роман Івашинов. Опен'юз, телеканал «Відкритий».